Навіки захоронені в землі. Близько 1500 боєприпасів знешкодили торік піротехніки на території Кіровоградщини. Це вдвічі більше, ніж 2021-му перед повномасштабним вторгненням армії РФ в Україну. Серед знищених вибухонебезпечних предметів – снаряди часів Другої світової війни та сучасна зброя російських окупантів. Зокрема, високоточні ракети. Для розмінування території в обласному управлінні ДСНС задіяні більше 30 саперів. Крім Кіровоградщини, фахівці також допомагали ліквідувати вибухові пристрої в Донецькій, Харківській, Херсонській, Миколаївській, Чернігівській областях. Наразі заходи з розмінування продовжуються. За офіційними даними, досі замінованими залишаються близько 74 тисяч квадратних кілометрів території держави. Є підступні методи замінування, починаючи від ліжка, двері, іграшки дитячі і таке інше. Навіть заміновують ті предмети, які виявляють інтерес для людини. Це мобільний телефон новий і інші предмети, на які автоматично людина може відреагувати і, відповідно, втратити життя.